У Харкові та області переважна більшість мешканців своєчасно сплачують за доставку газу. Про це повідомили у Харківгазі і Харківміськгазі. Любов Нікітенко – одна із споживачів блакитного палива. Пояснює, платить щомісяця, аби не накопичувати борги. Жінка зазначає, розрахунок проводить онлайн, тому що вважає це зручною послугою. Я через свій личний кабінет плачу услуги за газ онлайн. Це використання личного часу у мене менше уходить. Для оплати, якщо кудись йти. І це комфортно. Проте, запевняють у компаніях, є громадяни, які протягом поточного року не здійснили жодного платежу за отримані послуги. В регіоні близько 10% таких споживачів. Я як сознательний громадянин, якщо мені дають услугу, я все одно її проплачую. У газових компаніях також зазначили, кошти, які сплачують люди за доставку газу, необхідні для ремонтів, обстежень, заміни зношених ділянок газопроводів, підготовку газорозподільної системи до зими та роботи аварійних бригад. Наразі рівень розрахунків за доставку блакитного палива в регіоні складає близько 90%. Анна Шевченко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».